Наталія Юрченко, я інструктор, бортпровідник. На даний момент я керівник підрозділу сервіс в дирекції з обслуговування на борту. Це підрозділ, який включає декілька напрямків. Це і хендлінг, це і зовнішній вигляд, це і сервіс, продажі на борту літака. Літаю я повних 15 років. В польоті близько 11 тисяч годин. А навіщо мені це потрібно, мене тут запитують? Мабуть, тому що я, незважаючи на термін роботи, до сих пір її люблю і вважаю одною з найкращих професій у світі. А я взагалі по життю люблю людей. Мені здавалося з першого дня, що така обрана мною професія, вона абсолютно моя, вона лягає на мою якусь картинку світу, тому що це люди, це пасажири, вони неймовірні. Моє основне правило – це бути прикладом. Ніколи не вимагаю того, що не роблю сама в рейсі. Я прийшла в авіацію, в мене взагалі не було в паспорті жодної відмітки про закордонну подорож. На даний час на рахунку моїх подорожей 56 країн світу, я вважаю це великим досягненням. Я одна з небагатьох, яка не може розказати якихось страшних історій на літаку. Ну, таких з пасажирами. Ні, я не могла бути ніким іншим, крім бортпровідника. Ну, тому що самий вибір, який я зробила багато років тому, і до цих пір в ньому впевнена, і до цих пір вірю в цей вибір, що він єдиновірний.